Запашок не для слабонервних, я б сказав. Вони почали до мене приставати, я швидко заблокував телефона. Поки це найкрутіший пляж, де ми були. Буду пробувати white coffee. Запах як маккофі. Спробуємо на смак. Лювак якийсь. Приїхали ми ось на таке місце. Тетя пробує мені впарити кепочки. No. I will come to you later. Yeah, you see me, okay? I will take a look. Вон там тетя кепочки продає. За вуглом там продається по 250 тисяч за кепочку. А в них продає за 90. Каже, good price. Ну, я думаю, можна сторгуватися за 50, якщо дуже захотіть. Якщо що, можна там почилити, а тут можна масажики зробити. Запитав у місцевого продажника бордів, сказав, що мінімальна ціна $200, це 3 мільйона рупій, а максимальна ціна $500. Приїхали на пляж полувати. Звідси, кажуть, дуже гарні заходи сонця. Але ми сьогодні плануємо зустріти захід трохи в іншому місці. Нам туди ми спустимось зараз. Приїхали сюди на цей пляж. Як на всіх не можна. Ну, водичка гарна. Гарна. Так як попередній кадр був пересвічений, я вам вирішив зняти трошки вдаліший кадр. Ось така тут краса. Звичайна парковка мопедики. Дуже тяжко інколи зрозуміти балінійське і англійське, бо вони зачасту, як ми вже казали, замість 50 кажуть піпті. Тобто в них все, що 5, в них піп, походу, вмісто 5 в них я не знаю. Дивилися фільм «Єш, моліс, любі», знімали його, де? На пляжі Паданг. Отак от. Зараз ми підемо туди і знімемо фільм для вас ще раз. Фіт коштує 10 тисяч за людину, щоб ви знали. І парковка 2 тисячі. Тобто всього 22 тисячі. Ось так виглядає цей пляж. Як зелена вода. Вода якась зелена, як Дніпро після цвітіння. Ось такий маленький пляжик. Цікаво. Не маленький? Та ні, наче маленький. Цікаво, фільм, мабуть, знімали, коли тут людей не було, тобто або дуже зранку, або дуже зранку. Мабуть, єдиний плюс цього пляжа поки що. Тут можу покупатися я. Да. Нема цих тупих хвиль. Зато трошки зелений вхід. Ну нічого, озеленення території. Справді дуже гарно. Приїхали ми на інший пляж. Сьогодні у нас день пляжів. Dreamland Beach. Надіємось, він такий є Dreamland, але бачу канал, а там купа мусора. Ой, яка велика купа. Тут є де поміняти. В общем, приїхали ми на пляж і віддали майже останні гроші для того, щоб запаркуватися. Ну, парковка 5 тисяч коштує, це значить небагато, але в рахунок те, що ми не поміняли гроші, то, в общем, ми без грошей приїхали. Ось такий тут красота із мусора, в общем, і вона, скоріш за все, з того стікає. Dreamland. Багато китайців. Пішли. Ось такий він Dreamland Beach. Що то за зелене п'ятно, не знаю. Але сам пляж дуже гарний. І водичка трошки грязненька. А така сама, як на минулому пляжі була. Найкрутіший пляж, де ми були. Він супер-пупер. Водичка, огонь просто. І ми рекомендуємо. Приїхали ми на пляж Баланган. Гарні фотографії тут роблять, кажуть. Зараз перевіримо. Парочка. Ага, наречення там. Вон там наречення. Ще просто парочка. Бачу. Романтик? А звідси робляться фотографії гарні. Наче. А ми зараз перевіримо.
поставлю вам сюди фотографії, які ми зробили. Ось так це місце виглядає з іншої сторони. Багато людей. Вон там ще є якісь кліфи. Вон там все Балі. Вся інша частина. Аеропорт, там літочки взлітають. Але ми на Джимбаран рибний базарчик. Воняє тут, звісно, адський. Адський воняє. Добре, що я не буду пробувати ту рибу, але Оля буде, тому ми в неї запитаємо, як вона. Ось скільки тут рибки. Ось міножки. Кальмарчики. Кальмарчики. Вкусненькі. Бачила кальмарчики? Кальмарчики, ось креветочки. Всякі, які хочеш. 150. 1 кілограм? 1 кіло. This one 125. What's the difference? Size. Крабики. Тому крабиков. Улиточки. Креветочки. Каже 150 за кіло. Лобстери. Кальмарчики здорові. Туна. Кому туни? Запашок не для слабонервних, я б сказав би. Взагалі. І на вулиці, і всередині. На вулиці воняє дужче, ніж всередині. Ну не знаю. Вони це ще тобі як розіллють ту мочу риб'ю на ноги, блін. І всі ноги потім ковакають і воняють. Ось так люди топчуть. Рибку куплено. Тусня тусняй, а мусор мусором. Що на тій стороні, що на цій. Його типа підпалюють, я бачу. Непогано так. Спалить все. Чортям. А там прикольна статуєточка. Здорово. А там аеропорт. Просто крабики. Місцеві маленькі крабики. Ось цей чувак за до мене продає кукурузку. По 20 тисяч за штучку. Це приблизно $1.5. Ось так заробляють на туристах. А там хвилька йде. Точніше, хмарка. Любі фотографи, скажіть мені, будь ласка... Якщо серед глядачів є фотографи, навіщо фотографувати в таку погоду з вишкою, яка направлена вгору? Ось такий у нас захід сонця. Майже кожного дня. А щойно був дощ, і тепер вода в басейні дуже тепла, прям дуже-дуже. А ще купили ось такої штуки місцевої, якось $1.5 коштує. Ну, типу, мівінки, коротше. Будемо зараз вечеряти, спробуємо, що ж це за корейська штука. Бо написано корейська. Тобто це не дуже місцеве, але продається в місцевих супермаркетах. Тобто вечеря в нас буде з цієї штуки і з фруктами. І ще одна штука, що вночі майже ніякі речі не сохнуть. Тобто така велика вологість, що зранку речі такі самі мокрі, як ви їх повісили на вечір, сохнуть. А ще помітили он такого друга там, на стелі. Що з ним робити, не знаю. Приймач. О, він на відео такий маленький. Так, да, на відео маленький, так як пів моєї голови. Ужас.
вами. Фу, я його лапи бачу, Васильовін. Все. Не знаю, куди він побіг. В общем, ми вигнали павучка. Ми його не вбивали, ми його вигнали. Так що ми на захисті природи. Тин-тирин. Де зараз з'їсть? Оп. Промазав. Ні, він з'їв. Промазав, то втекло. О, тепер з'їв. Опа, і другу з'їв. От тобі і що вони їдять. Короче, вон там стоять поліцейські, вон там десь на фоні. Вони стопають всіх туристів. Тупо всіх. Машини, моцики. Ну, машини частково теж. Вони дивляться, якщо біла людина за кермом, вони стопають. Вони просять drive license, права і документи на байк. Дивляться на них і кажуть, що в тебе не міжнародні права і здирають з тебе бабки. Кажуть, що типа штраф 1 мільйон рупій. Но, типа, ти можеш заплатити півмільйона. Якби це ти сам вибираєш. Вони типу показують їхній документ, на якому написано все на індонезійській, ти ніхіра не розумієш, що це таке взагалі. Але вони за це беруть бабки. Я пробував зняти відео, але вони побачили і видали це відео. Тому доказів, як чисто моїх слів, більше не існує. От. Ще. Я пробував пояснити, що на мотобайк не потрібні ніякі міжнародні права, але вони сказали, що потрібні. Показали мені австралійці якогось міжнародні права, якийсь ксерокс. Коротше, там їх така толпа, і вони тупо всіх розводять на бабки. Ось якось так. В общем, ребятки, бомбить мене ще від цих поліцейських. Ще дотепер. Оце всю дорогу їхали на Нусаду. І все бомбить і бомбить. Навіть не знаю, що вам сказати. Він показав книжку. Сказав інтернаціол, що потрібні інтернаціональні права, але я йому сказав, що типа немає і для байка не потрібні права. Він каже, ні, потрібні, показав бумажку на своїй мові, де нічого не зрозуміло. От, ну і відповідно трошки паніки, от, додало ефекту цьому. А ще плюс те, що я знімав все на відео, він сказав, що можна це питання порішати в аеропорту. Або типа на місці. В аеропорту це буде коштувати мільйон, а на місці це буде коштувати 500 тисяч. От, давай зійдемо в сторонку. От, і відповідно, я сказав, давайте на місці, але потім він побачив, я йому кажу, давайте я заплачу 250, а не 500. Він каже, ні, то типа інше. Я йому кажу, у мене нема грошей, сорян, чувак. От. Але він побачив, що я знімаю відео і покликав двох своїх колег, вони почали до мене приставати, я швидко заблокував телефона, а потім кажу, та ні, це просто була камера включена, вона нічого не знімала, але вони, коротше, полізли в телефон. Я насправді не знаю, чи мають вони право це так робити, але вони почали мені розказувати, що для того, щоб знімати на камеру, потрібен дозвіл від поліції. Ось так, тому я, коротше, розблокував, він видалив ті два відео, от, і от якось так, заплатив я 500 півмільйона рупій, 30 євро, 33 євро. Ось такі діла. Паскудиці, поліцейські місцеві. Їхали ми тільки що по мосту з платною дорогою. Заплатили 4,5 тисячі рупій. Ну і, звичайно, там можна було розігнатися. Добре чи так, але вітер і так збивало. Трохи страшнувато було. Але швиденько проїхали весь Букіт. Так навскоси, і ми швиденько доїхали. Так, це, походу, коротка дорога в Нусаду, типа. Ага, от так. І пацан там теж стоїть, типу, розводить людей. Написано 4,5 тисячі рупій, він каже, давайте 5. Але в нас було без решти, каже, а ну піде. Якесь перше відчуття, коли попадаєш на Нусаду, що ти не зовсім на Балі. А десь наче. Трошки в All-Inclusive в Балі. Да, дуже все прибрано, ухожено. На сьогодні явно наш день. Ми приїхали на Waterblow. Тут мали бути хвилі, об ту скельку. То покажи пальчик. Дай мені об ту скельку.
і стаєш туди, водичка на тебе, як фонтанчиком. Ну, сьогодні тихе море, нічого не б'є. А де які тут корали? Жесть. Висохші. Ну, пішли хоч підійдемо. Просто океан, хочеш, щоб ти в ньому покупалася спокійно. Так, так.